Всім привіт, канал «Два слова», і в сьогоднішньому випуску ми піднімемо питання, яке тривожить дуже багато людей, які полюбляють вживати пиво. А саме, що обрати – пляшка чи банка? Це питання, я думаю, часто викликає суперечки у людей, тому що в коментарях я не один, не два, не п'ять, не десять разів зустрічав інформацію про те, що «Ой, та ти взяв банку, вона віддає металом, треба було взяти пляшку». Або навпаки, «Ой, та ти взяв пляшку, вона пропускає світло, пиво стає гіршим, треба було брати банку». І ось це дійсно зазвичай викликає, ну, такі суперечки у людей. Тому сьогодні ми все ж таки перевіримо, чи відрізняється пиво в банці та пляшці. В нас сьогодні представлено 5 різних варіацій пива, і саме і в банці, і пляшки. Я взяв максимально різноманітне, взяв і Чехію, яка у нас вариться, взяв і класичний студентський Туборг, який, мені здається, всі пили, як звичайний світлий лагер українського виробництва. Взяв легенду також Кронінбург Бланш, пляшка-банка, тому що коли я починав пити Бланш Кронінбург, була тільки пляшка. Взяв класичну Німеччину, Вайсбір Францискайнер, який, я думаю, багато людей у нас полюбляє. І також, щоб, ну, не весь сегмент осягнути, але все ж таки я також взяв Варвар український крафт, пляшка та банка. Можна було набрати ще більше різних варіацій пива, але, ну, я думаю, на 5 варіантах, тим паче на сьогодні є і імпорт, і крафт, і мас-маркет, ми розберемось, що саме краще і взагалі чи є різниця між банкою та пляшкою. Якщо вам така тематика відео подобається, то ви, будь ласка, про це напишіть, поставте лайк, залиште коментар. І також, одразу кажу, якщо ми наберемо цим відео, ну, велику кількість переглядів для мого каналу, а давайте там умовно, якщо буде там від 7 тисяч переглядів на цьому відео, то як ви дивитесь на те, щоб я відзняв порівняння банка-пляшка, ну, або банка, або пляшка, порівнюємо з ПЕТ-тарою, з пластиком. Або є ще одна ідея. Або банка, або пляшка ми порівнюємо з розливним пивом таким самим. Умовний, беремо там Микулин 900, беремо в пляшці і беремо його на розлив в розливальці на районі. І порівнюємо. Що саме вам буде цікаво, напишіть, будь ласка. В чому взагалі ось плюси та мінуси пляшок та банок? Давайте так, пройдемось. Плюси пляшки. Плюси пляшки тим, що це естетично набагато краще виглядає. Ось особисто мені, сьогодні я висказую свою особисту думку, якщо я щось порівняю і мені дійсно не буде різниці, а ви скажете, ти нічого не розумієш, то це моя думка, це мої смакові рецептори так працюють. Ось. Так от, естетично пляшка – це клас. Мені дуже подобається, як виглядає. От навіть ця пляшка Туборга дуже класно, хочеться її купити, хочеться її тримати в руках. Банка – це все ж таки не то. Банки вони всі однакові, просто змінюється дизайн, то таке. Так от, окрім естетики, в цілому я плюсів не бачу в пляшці. Вона, по-перше, складніша з логістикою, вона займає набагато більше місця. Вона важить набагато більше, ніж банка. Вона охолоджується пиво в пляшці довше, ніж в алюмінієвій банці. Тому тут багато мінусів саме в пляшці. Я в цілому беру зазвичай банку, тому що це просто зручніше. Хтось може сказати, що мінус банки в тому, що вона дає пиву цей металевий присмак, ось саме алюміній. І це мінус. Але насправді всі ці банки, вони всередині мають харчове покриття, щоб якраз пиво не контачилось з алюмінієм. З проблематик, які ще є. От якщо в банці майже немає ніяких проблематик, то скло ще пропускає ультрафіолет, і це погано може впливати на пиво з часом. Коли хміль потрапляє в взаємодію з ультрафіолетом, то починають сполуки хмелю розкладатись та взаємодіяти з іншими компонентами пива, і через це може трохи змінюватись вже смак. Тому зазвичай пиво подається в темних пляшках або в зелених, але зелені не так сильно захищають. Коротше, ось плюси-мінуси, те, що я почитав в інтернеті, в цілому, я навіть звернувся, я кажу, чат-GPT, штучний ти наш інтелект, скажи мені, будь ласка, чи що б ти обрав, пляшку або банку? І він мені каже, якщо шукаєш мобільність і збереження свіжості, вибирай банку. Для більш естетичного вживання і традиційного смаку краще підійде пляшка. Коротше, давайте переходити до самої дегустації, порівняння, чи відрізняється банка від пляшки, пляшка від банки. Келихи у нас будуть на кожній позиції однакової форми, щоб все було максимально чесно. Я не буду робити це наосліп, тому що не бачу в цьому сенсу. Буде моя суб'єктивна думка.
Вам я бажаю гарного перегляду, наливайте ваше улюблене пиво і також пишіть, чи є різниця банка або пляшка. Поїхали! Першим буде у нас Туберг, пиво студентства. Я його пив, я не знаю, може в студентстві багато разів, але щоб зараз свідомо прийти та взяти його, таке дуже рідко зустрічається. Неймовірно класна пляшка, я ще раз кажу. Плюс реклама з нульових про Туберг, всі її, мабуть, знають, є асоціації. Пляшка, знижка 22,99. Банка у нас 34,19. Блін, такі ціни за пиво. Я, знаєте, я зараз в сільпо побачив Budweiser, саме американський, ось ця водичка звичайна. Budweiser 75 гривень 0,5. Страшно, страшно стає від таких цін на таке погане пиво. Але, наприклад, опілля Корифей, там за тридцятку стояла літр, я такий, упасі Господь. Келихи однакові. Пиво різне. Тут у нас відкривашка ось така, щоб все було зручно, але мені таке чогось не подобається. І пішов одразу аромат пива з дитинства. Аромат пива з нульових. Туберг. Хто у нас виробляє Туберг? Туберг у нас виробляє, якщо я не помиляюсь, Карлсберг. Це львівська, а це київська версія. Ось різні заводи Карлсбергу. Тому цікаво і так порівняти. І по терміну виробництва, я не знаю, чи потрібно це дивитись чи ні, це в нас партія від 9 серпня. Це в нас партія від 27 серпня. Різні заводи. Зараз ви скажете, ой, все, ти не можеш це порівнювати, тому що в тебе різні заводи, різна дата партії, але, блін, ми беремо бренд. Я як людина, я не дивлюсь, де саме вироблялось, я купую в Туберг, тому що я, умовно, я не купую Туберг, але все ж таки людина купує цю марку пива, тому що я звик її купляти, я звик її пити, якщо немає в пляшці, я візьму в банці. І ось головна суть нам зрозуміти, чи є різниця у смаку. Про наслідки в плані того, що ось я випив пива, з банки, з пляшки, мені там від однієї варіації погано зранку, від іншої непогано, тут я перевіряти не буду, тому що ми всього потрошки скуштуємо. Колір у нас ідентичний, ось на світло прям ідентичний. Кислуватий солодово-хмільовий аромат. Майже одне те ж саме, ну, може там мінімальна якась різниця, але в цілому немає. Хоча, знову ж таки, я можу згадати відео про огляди на різні корони, на різні альтернативи для корони. І тоді, що у нас було, ви ж пам'ятаєте, тоді мені дійсно набагато більше сподобалась корона з банки, ніж з пляшки. Я сказав, що це смачніша. Я тоді не знав, що це таке, воно було на осліп. І от, може, дійсно воно десь щось відрізняється. Ладно, давайте. Я навіть не скажу, що це пиво зі смаком пива, але це такий стандарт нульових. Ось, мені щось в ньому не подобається. Мені здається, не знаю, трошки є нотка дюшеса, в плані алкогольності, до речі, що ще нічого не сказав. По алкоголю 4,6% у нас тут. Кисловате ще. Ось ця пивна, ось дійсно пиво, як ми його собі уявляємо. Ось смак стандартного пива, але трошки кисловатий і трошки щось дюшеска якась тут є. І воно мені здається навіть трошки алкогольним. Це в мене сьогодні перше пиво за день. Це також кислить. Мені не подобається, що воно кислить. Хоча посмак хороший. Ось посмак гарний. Посмак мені прям імпонує. Він прям такий хмільний в плані того, що гіркота залишається. Посмак прям свіженький. А от на смак, на перший ковток, кисле. Давайте скажу чесно. Може є трошечки різниця на користь банки. Трошечки, от прям міліметри. Але якщо я їх порівнюю ось так от дуже дотошно. Якщо просто ось взяти, і в тебе не буде поруч пляшки або банки, щоб порівняти, ви не відчуєте різниці. Тому може банка трошки краще, але це трошки, це 0,003%. Ось так. Що, оцінки будемо ставити? Мабуть, будемо. Давайте я цьому пиву поставлю 2,75-3 бали приблизно. Ну, тут проблема в чому? То, що відгуки на Туборг 2,86 оцінка, 151 тисяча чекінів. Але проблема в тому, що воно збирається з усього світу. І за пілснер пишуть? Ні, це не пілснер взагалі. Проблема в тому, що в Україні ставлять йому, умовно, там 2,5, а вдруг в Данії він відрізняється, і там люди ставлять 3,5. Але у нас загальна, не по країнам, а по саме пиву. Тому тут поки ми відповідь не отримали, ледь перемагає банка, але ви цього не помітите. Йдемо до наступної пари. Порівнюємо легенду Кронінбург Бланш. Бланк. Хто як каже, кому як краще. Так, це в нас відбір, бланш, 4,8% алкоголю. Легендарна синя пляшка, яка 10-15
10 років. Ну, да, десь 10 років тому. Да, десь 10 років тому у нас викликало захват, і ми брали це пиво, пили його багато через цю синю пляшку. Тому що, ну, це виглядає круто. Я не знаю, наскільки вона погана чи класно пропускає ультрафіолет, і наскільки це погане або гарне рішення. Але естетично ось ця пляшка виносить дуже багато варіацій пива саме от по естетиці, по дизайну. Банка як банка, от я так скажу. Є 0,5, є 0,3. Давайте по ціні, знову ж таки, один і той самий магазин. Скажу вам, що воно є. Я бланш іноді беру, ось з Кроненбург я його іноді п'ю, як такий лимонадик в спеку, особливо зараз літо закінчилось, але спеку дійсно брав, пив собі спокійно, так лимонадний, так хімозненький, але я нічого проти не маю. 0,46 об'єм ось цей, це знову у нас Карлсберг, коштує 42,99 і... 0,3, 35,69. В АТБ ще є 0,5, і вона також близько 40 гривень банка. Раніше ці пляшки відкривались ось так, зараз вони вже так не відкриваються. Тут же немає можливості відкрити ручками. Хто дивився останній огляд на Октоберфест, знає, що в мене там був друг Пузир, і він зараз тут також є на пляшці. Це вже щось підозріло якось насправді. Знову ж таки, де виробляється партія і коли в неї дата? Так, це в нас 07-08, тут у нас 10-08, 3 дні різниці. Окей, і Карлсберг саме де вироблялась? Київ. Київ. О, ось це на одному заводі з різницею в 3 дні було зроблено. Давайте якраз порівняємо, це найбільш оптимальна ситуація у нас зараз. Одне і те ж саме на 100% співпадає. От зараз він, ну, скільки він, 40 хвилин в холодильнику постояв, він мені сприймається поганенько, як пиво. Коли воно холодне, прям холоднесеньке, сприймається на ура. Ідентично. Ідентично взагалі немає. Немає ніякої різниці, що це однакове пиво. Однаково нормальний, хімозненький, лимонадний бланшик, але, знову ж таки, мені імпонує, ви, як завжди, свою думку пишіть, наскільки вам подобається, наскільки ні. І ця пляшка, це переможець 100%, тому що я хочу її купити. Коротше, пиво ставлю, 3,25, іноді беру, можу випити спокійно, коли холодне, взагалі 3,5. Давайте подивимось саме Untapped. Untapped, знову ж таки, у нас буде з усього світу, тому це буде необ'єктивна оцінка. 217 тисяч чекінів, 3,48. У мене була раніше історія, що в мене вдома, от в холодильнику, баночки 0,33, ще колись плюснуті такі були, вони в мене прям стояли, я не знаю, там стабільно в холодильнику, в нульовій камері, там де більш прохолодно, що ти зі спеки приїжджаєш з роботи після там транспорту, після автобусу, після маршрутки, ти приходиш додому і просто ось так цю 0,3 холоднесеньку випиваєш залпом і такий, ідемо далі. От, тому дійсно йдемо до третього пива. Наступне пиво на сьогодні, це в нас Чехія, але не Чехія, але все ж таки Чехія, Крушовіце. Чому я так кажу? Тому що це саме виробляється у нас в Україні, а саме ПБК Радомишль, це в нас перша приватна броварня, варить по ліцензії це пиво, і пляшка, і банка. Я правильно розумію? Так, це перша приватна броварня, варить по ліцензії цю Чехію, тому це по типу як Карлсберг і Туберг у нас Данія, але Україна, от тут так само. Тут 4,2% алкоголю, партії порівнюємо 7,08 і 2,08. Знову ж таки, 5 днів, нічого страшного не буде. Зварне на одному заводі, давайте їх якраз і порівняємо. О, тут вже у Туберга був більш такий світлий, блідий колір, тут прям колір гарний пивний. Хто адепти п'янки, кому важливо, щоб у пиві була пінка, то, бачите, тут ніфіга немає. Але мені якось на це завжди було все одно. Сюди його. Прямо ось далеко-далеко стоїть, попав. Так, дивимось, давайте колір порівнюємо, як завжди. Ідентичний. Ну, блін, логічно, що воно буде все ідентичне через те, що воно вариться в один той самий майже день на одному і тому самому заводі. Але тут є додаткове питаннячко в мене. Знаєте, яке? Було б цікаво скуштувати, порівняти пляшку та банку через умовно там 7 місяців, через півроку після розливу. Ось тоді, може, дійсно щось буде змінюватись. Мені так здається чогось. А от з свіжачком порівнювати, думаю, різниці не буде. Але, ну, це ж
Це ж все гіпотези. Солодовий-солодовий аромат. Опа. Так. Може, трошки я щось придумаю, але кажу, як є, в баночній версії мені зараз здається більш охмеленим ароматика. Тут, я не знаю, жатецький хмель, не жатецький хмель використовується, але ароматика ось тут більш хмільова, і я це одразу почув. Конспірологія пішла. Яке дивне пиво. От я в цілому зараз прокрушові це. Воно сухе дуже. Я відчуваю хміль, але від нього я не відчуваю гіркоти. Трошки конфуз. От чесно, тому що я не відчував такого дисбалансу давно. Що ти розумієш, що ти зараз будеш пити і що ти п'єш, але трошки щось вибивається і балансу нема. Тут є якась не солоність і не кислість, але щось в сторону солоності у смаку. Знаєте, як може специфіка води, ось саме специфіка води може так відпрацювати, що воно трошки солонинкою віддає. Взагалі не знаю, що сказати про це пиво. Йо-моё. Блін, а ось це цікаво. Саме от банка, пляшка одне й те ж саме. Тут ароматика більш хмільова була в банці, але по смаку воно прям для мене якесь незвичне, нестандартне. А от зараз гіркота йде ось чеського хмелю такого. Цікавенько мені. По ціні, до речі, я не сказав, по ціні. Баночка 34,99, пляшка 44,29. Знову ж таки, на третину дорожче у нас пляшка. Мабуть, все ж таки через логістику. То, що пляшки, там, де ти міг умовно зробити, доставити два ящика, дві палети банок, там ти зможеш доставити, мабуть, півтори палети пляшок. Тому що пляшка, як бачите, це, ну, не знаю, скільки тут, 30% вища за... Пляшка на 30% вища за банку десь. І тому зручніше поставити дві банки, ніж ось дві пляшки, ось так. Тому, може, банки і дешевше. Бляшанки, що я кажу, банка? Бляшанка ж правильно. Так, по пиву я все ще не розумію, що відбувається. Може, то на першій приватній броварні є якісь проблеми з водою, може, вона там така специфічна, але хто пив справжнє чеське пиво, справжній чеський крушовець, підкажіть мені, будь ласка, чи був він такий. Тому що по смаку, банка-пляшка, знову ж таки, паритет, нічого нема, нічого не відрізняється, але саме пиво дуже дивне. Я поставлю 3,25. Це непоганий типу пілснер, але з водою щось не так. Але захейтити не можу, ну тому що, ну, дійсно непогане пиво. А, це просто світлий лагер. 3,04, 40 тисяч чекінів з усього світу, знову ж таки. У нас був на огляді чеський, точно, я згадав, на огляді чеського пива був чеський крушові. Це саме вироблений в Чехії, і він був топчиком. Дуже класний, але він був додатково охмелений, здається. Прям мені зайшов. А тут дисонанс трошки, нерозумілість у мене, що відбувається там. Пляшка-банка ідентичні, не знаю, пішли далі до Німеччини, але це... Напишіть свою думку про наш український крушові, тому що я щось не викупив його. Наступне пиво – це єдиний наш сьогоднішній варіант, який коштує і в банці, і пляшки однаково. 76,99 по знижці францисканер німецький Weissbier. Давайте подивимось. Пляшка, знову ж таки, більш цікава, тому що ти, по-перше, бачиш пиво. Ось мені пляшка подобається більше, але зазвичай я беру банки. Тому, значить, це, якщо порівнювати, більше подобається, а якщо брати пиво, мені пофіг, чесно. Давайте по виробництву одразу пройдемось. Так, 30.04, а це в нас 03.05. Ну, знову ж таки, там скільки виходить, пару днів пройшло, нічого страшного. Виробляється це все дійсно в Німеччині. Ми зараз прочитаємо нашу наліпку. В місті Бремен, де є футбольний клуб Вердер. Тут все ідентично, так? Опа, нєт. Це ж Абінбевефес, да, як я розумію? Так, францисканер викуплений Абінбевефесом, і тому в них по Німеччині також декілька заводів, як я розумію. Ось це в нас дійсно в Бремені робиться, а ось це в нас робиться в Мюнхені. Цікаво, ось, до речі, тепер ми ще порівняємо різні німецькі заводи одного пива. Ха, прикольно. Ви скажете, я неправильно наливаю пшеничку, але вибачте. Прекрасний аромат пшеничного німецького пива. Ось просто прекрасний аромат банану. І трошки прянощів.
гарно, дуже гарно, ароматика ідентична. Ароматика ідентична, пиво хочеться випити. Аромат, ну, дійсно дуже класний. Це те, що я хочу пити. Дійсно, це дуже смачно. Класична німецька пшеничка. Я францисканер, я не пам'ятаю, чи був він у нас в дегустації на осліп саме пшеничок. Я не пам'ятаю. І як він на фоні інших себе проявив, я також не знаю. А от так, це дуже-дуже смачне, гарне пиво. Просто ось класична німецька пшеничка, яку хочеться взяти, випити і насолодитись. Однаково. Ми все ж таки йдемо до того, що пиво однакове. Тут у нас, ще раз давайте подивимося, майже, ну, на півроку, 4 місяці пройшло, пляшка, банка з Німеччини їхало, нічого, нічого не сталося, все дуже гарно і не відрізняється. Тому ще раз ми робимо висновок з того, що банка, пляшка, якщо пиво точно свіже, там до півроку, воно буде майже на 100% однакове. 99,9, я вам так кажу. Вона такою має бути. Вона така їстівна, щільна, бананова, пряна, пшенична, гарна варіація пива. А давайте зараз експеримент знову ж таки. Вип'ємо з пляшки і з банки. Чи буде різниця? От мінус того, що ти п'єш з горла, в тому, що ти коли п'єш з келиха, ти п'єш і одразу носом вдихаєш аромат. І це доповнює всю картину, доповнює це пиво. А ось коли ти п'єш з горла, ти просто одразу відчуваєш смак без ароматики, і це величезний мінус. Ви втрачаєте дуже велику кількість емоцій. Ні, це однакове пиво. Взагалі, питань нема. Прекрасна пшеничка, 4 бали від себе ставлю. Чому не 5? Ну, не знаю. 4 бали для мене це як 5, але все ж таки буває щось і більш краще. Умовний Урвайс від Айнгера, там 4,5 можна поставити. Що поставили в усьому світі? І у нас поставили 3,69 424 тисячі чекінів. 424 тисячі на одному пиві. Але ладно, це масовий виробник під масовим концерном. Коли у Сієри Невади, у крафтової американської пивоварні, під півмільйону чекінів на одному пиві, ось тоді я взагалі в захваті. Вау. Ну, оцінка хороша, 3,69. 400 тисяч, значить, багато людей ставлять йому високу оцінку. Коротше, різниці немає, йдемо до останнього пива, український крафт, може там буде різниця між пляшкою та банкою. І останнє на сьогодні, в нас іде крафтове українське пиво, пивоварня з міста Київ «Варвар». Було куплено мною в тому самому супермаркеті дві позиції. Це український Golden Ale, саме стиль, визнаний у всьому світі, Ukrainian Golden Ale. А що я можу сказати одразу? Мене трошки смутила історія про те, що там стояли банки, одна, друга, третя, які просто були вицвівші обкладинки на сонці. Дуже, знаєш, якийсь великий час сонце прям світило. Десь, я думаю, на стороні сільпо, на ці банки. Я ось взяв таку, яка менш вицвівша, але ми бачимо, що, ну, ви, мабуть, не побачите, я не знаю, що тут вона така більш жовтенька. А ось тут вона вже більш помаранчева, хоча в цілому обкладинка вона однакова. У мене ось на стіні вони наклеєні, і я бачу, що вони такими не мають бути. От, одна нам стояла просто вицвівша, жовта. Найцікавіше, що ось ці всі банки вицвівші, вони стоять перші в черзі. Щоб, типу, давайте швидше їх продамо, мені так здається. А йдемо далі, наша пляшкова варіація. Як бачите, дизайни відрізняються, і слава Богу, ну, Варвар має найкращий пивний дизайн в Україні. Не в крафті, в цілому в Україні, а може навіть і у світі. Тому що, ну, я знаю, що багато пивоварень різні приколи роблять, але у Варвара настільки вже довга історія в баночному пиві з прекрасними обкладинками. Я просто ось в захваті від них. Пляшкові обкладинки, ну, прям дуже поганенькі, прям не цікаві, скучні в тому плані, що вони повторюються. Там просто колір міняється і трошки візерунки, але ти нічого не можеш тут роздивитись. От. І, як я розумію, вони зараз все виробництво потрошки переводять саме в банку з класними дизайнами. Так от, різниця у нас в терміні виготовлення. У нас це початок травня 09.05, тут у нас також 24.06. Ну, трошки більше місяця різниця, тому я не знаю, не думаю, чи буде там велика різниця, чи не буде її. 6,9 алкоголю в цьому пиві, 19 гіркота, все дуже зручно читати, вода, ячмінний солод, хміль, коріандр, дріжджі.
І у нас зараз ось спеціально такий келих такої форми, щоб більше відчути смаку. Але якщо зараз, от бачите, вже трошки у нас пішло вгору це пиво. Якщо сільпо зараз накосячило, то будемо залишати скаргу. В тому плані, що у них вицвіла обкладинка, значить пиво було на сонці довгий термін. По ціні 78 гривень 99 копійок у нас ось ця історія. Пляшкова 84,99 баночна. І за цей дизайн я готовий переплатити 5 гривень, тому що наліпку потім відклею і наклею собі на стіну. Скоро в нас буде нова локація на студії. Тут все ідентично по кольору. Боже, який аромат. Ось це найкращий український Golden Ale, який от існує в цілому у світі, тому що це окремий стиль пива. Це просто квіти. Ось просто квіти. Ось букет польових квітів. Опа. А от тепер добрий вечір. Тому що ось тут затхлий аромат. Ось тут дійсно затхлий аромат. От прям неприємний затхлий аромат. От саме хміль, коли погано грає при варці, буває такий аромат. А тут може від нагрівання, про те, про що ми і казали. Ні-ні-ні-ні, ось це прям взагалі інше пиво. Тут квіти, тут прям ось дуже свіжа така історія. А тут просто затхлість, може оцет якийсь. Ось ця затхлість трошки хоббьорна навіть. Іде у смаку. Блін, давайте порівняємо. Це різне пиво. Отак от. Отак от. Це більш терпке, більш сухе, більш охмелене. Тут прям хоббьорн такий суттєвий. Це прекрасно. Це просто неймовірно смачно. Іде взаємодія з сонцем у банки. Банка, мабуть, нагрівається потрошки. Може, навіть якщо вона в холодильнику стоїть. Але я думаю, це десь просто так палета стояла у сільпо. І просто промені сонця потрапляли на банки. Вони нагрівались. І тепер це взагалі інше пиво. І ось тут головне питання. Людина, яка бажає познайомитись з українським крафтом, може підійти, побачити непогану обкладинку. Людина не знає, що обкладинка має бути більш все ж таки помаранчевою, не такою жовтою. Людина візьме, побачить гарно, цікаво, написано, що це український Golden Ale, значить, щось дуже цікаве. Скуштує і взагалі отримує не той продукт, який думав робити виробник. Ось в пляшці, перфетто, белісімо, дуже гарно. Класне пиво, смачне, насичене, сім алкоголю не відчувається. Ось ці нотки квіточків, трошки прянощів, все ідеально. Ось це... Мені здається, я не знаю, може, я чесно не знаю, через температуру, може, хміль не тільки через ультрафіолет, може, він ще щось від себе надає. І ось тут прям хміль відчутний, він став трошки затхлим, і ось ця вся квітуча історія трошки відійшла на інший план, і це менш смачне пиво. Я не скажу, що це, якщо окремо не порівнювати, я би взяв і не випив би. Норм, але ось такий продукт це має бути. Тому по варвару питань нема. Я все ж таки вірю, що це проблема сільпо, я їм напишу, я залишу скаргу. І ось при монтажі, може, я зараз десь тут ставлю, чим це все закінчилось, тому що так не потрібно робити. Особливо в перший ряд ви виставляєте банки, які у вас просто вицвіли, вигоріли на сонці. Давайте подивимось, що у нас по оцінці Untappd стоїть по цьому пиву. 3000 чекінів, у нас оцінка 3,72. 3,72, ну не знаю, від мене це будуть чесні 4,25, тому що ось саме пляшкова версія неймовірно прекрасна. Ідемо до підсумків. Фіналізуємо на сьогодні, фіналізуємо з Францискайнером. Що ми маємо в підсумках? Якщо ми беремо 4 варіації пива, то у нас відрізнялась ароматика, ну не дуже сильно, але відрізнялась в Туборгі і трошки в Крушовіце. Крушовіце більш охмелений був. А по смаку всі 4 зразки залишились ідентичними. Ідентичними. Тому висновок, який від мене особисто, то що банка та пляшка, якщо ви їх ось так от не порівнюєте один к одному, то воно залишається ідентичним. Смак, аромат в цілому, все ідентичне. Трошки десь щось відрізняється, але якщо ви візьмете окремо банку, окремо пляшку, я думаю, ви різниці сильно не відчуєте, хоча можете написати ваші випадки, коли ви дійсно брали і казали, що, боже, це взагалі інше пиво, тому що саме з варваром так в мене сьогодні і сталося. Якщо б я їх так не порівняв, то як новий покупець, я б
не знаю, по-іншому б ставився до цього пива. В цілому, що ми маємо? Ми маємо, ну, підсумок такий, що пиво майже однакове, на 99,9%. Я вам всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, у нас там було декілька питань, які потрібно ще знімати або не знімати. Порівняння з ПЕТом, порівняння з розливаєк, порівняння з бочонками 5 літрів. Якщо це дійсно необхідно, ми зробимо. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Як завжди, лайки, не лайки, підписки, не підписки, інста, тікток, там інші відоси виходять. Також підписуйтесь, якщо бажаєте. Всім гарного дня, гарного вечора, пийте ваше улюблене пиво, і неважливо, в якій тарі воно продається, якщо ви його полюбляєте.